Привіт, друзяки! Вітаю всіх на каналі, гостей підписників. Що мене спонукало до такого відео? Так це, от недавно я викладав серію відеоуроків, які я давав в приватному такому режимі. Що мене спонукало до зйомки цього відео? Так це коментарі і ваші листи, ваші повідомлення, ваші звернення. Ну, це в основному такому приватному порядку, на месенджер, на електронну пошту. Було надіслано кілька листів з проханням також зняти відеоуроки по тій чи іншій темі. Звичайно, знімемо, домовимося. Ну, мене це спонукало до такої думки, чому би не зняти відеоурок чи якісь серію відеоуроків. Ну, звичайно, наскільки мені дозволить моя компетенція, я, так як я не претендую на всезнайку і на всевмільця. Щось я вмію, щось я знаю, щось я, звичайно, не знаю, звичайно, щось не вмію. Так, як би мені хотілося, скажімо так. Ну, я вирішив зазняти таке відео звернення, типу, знаю, багато дивляться мій канал. Люди, які ріжуть, які хочуть різати, які, ну, так чи інше пов'язані з тим, яким це цікаво, які просто спостерігають. От. І знаю, що багато хто з вас хотів би побачити якесь тематичне відео, можливо, тематичний відеоурок на якусь конкретну тему, на якийсь конкретний виріб. От. І я би хотів, я думаю, така прийшла мені думка, от в коментарях під цим відео напишіть, що би ви хотіли побачити на каналі. Можливо, конкретний виріб, можливо, конкретний якийсь елемент, можливо, ну, можливо, так? Тобто, якась є у вас ідея, пишіть в коментарях. Якісь речі виберу я, так? І, звичайно ж, ці речі, ну, ці коментарі, ці ідеї, які будуть підтримані вашими лайками, коментар чи ідея, яка буде підтримана максимальною кількістю лайків, вподобайків, я також візьму це до уваги і попробую відзняти на цю тему відео в форматі відеоуроку. Така в мене думка і вирішив поділитися з вами. Ну, підтримаєте чи не підтримаєте, цікаво чи не цікаво, це вирішувати, звичайно, вам. От, так що пишіть в коментарях, викладайте свої ідеї, свої думки. І ці коментарі, які наберуть найбільшу кількість лайків, попадуть в мій список на саму вершину, тобто одні з перших я відзнімлю відео на цю тему. Чи на відео на цей виріб, чи відео на цей елемент. Тобто це не важливо, бо не все вдається відзняти. Є речі, які похапцем робиться, що стосується різьби. І взагалі різьби, як такої, вже багато немає. Я так, різьба, то така штука вже стає, набуває такого обрису хобі, яке приносить інколи гроші. От. Ну і от такі кілька думок хотів поділитися з вами. Ну, звичайно, робіть репост цього відео, діліться в соцмережах. Ну, підтримуйте канал. Хто не підписаний, підписуйтеся на канал. Хто бажає особисто якісь питання чи якісь настанови, пишіть чи в месенджері, чи на електронку. Ну, попробую відповісти, попробую допомогти чимось. Ну, а на сьогодні буду закінчувати. Все, зустрінемося.